Ну, по-перше, дійсно, мені легше говорити зараз про цю ситуацію і взагалі, що відбувається, тому що я не входжу ні в одну фракцію, не в коаліцію, я позафракційний, не в партію не входжу. Тому, знаєте, я над оцею бійнею. Оце, що нам пропонує сьогодні влада, сказати, що у них є 253 члена коаліції. Тобто вони трактують таким чином, що ті люди, які навіть вийшли із фракцій БПП, Народний фронт, Самопоміч і Ляшко, плюс невідомо, чи поставив свої підписи Ляшко під виходом із коаліції, бо чистоту експерименту юридичну зробили «Батьківщина», «Самопоміч» і три депутата з БПП. Це от один із них тут сидить, Мусій, який написав заяву про вихід. Тому оце влада каже про те, що у них 253 підписи. А оце реальність. Це 225. Тобто, 100, якщо ми взяти навіть тих депутатів з БПП, які зараз позафракційними, але вони делеговані були в коаліції, і Народний фронт, яких зараз 81, але 83, яких двох вийшли, то у них 225. Тому що сьогодні дійсно... Одного голосу не вистачає. Тому дійсно сьогодні питання в тому, що це юридична політична математика. Сьогодні головне те, що цього уряду і цієї коаліції не існує. Люди не вірять в це. Вони свою вотум довіри просто задьмулили і у них ноль є. А от що стосується юридичної сторони, то сьогодні існує Конституція, 83 стаття, регламенту немає, і рішення Конституційного суду від 6 квітня 2010 року, яке каже, роз'яснює нам 83 статтю Конституції і регламент, і в кінці написано в сукупному зв'язку. Тому то рішення Конституційного суду, я вважаю, нікчемне. І тому треба, якщо хочете чистоту експерименту, владу, подайте зараз подання до Конституційного суду і зробіть роз'яснення. Ви знову будете, те ж саме буде, як це було при Януковичу, тому що те рішення Конституційного суду робилося під тушкування. Зараз ці методи тушкування знову всій коаліції. І тому реально 225 чоловік немає. Немає уряду, немає довіри. Тобто коаліції реальної, яка була заявлена, як вона там називалася, коаліція Європейська Україна, не існує фізично. Існує інша коаліція, субстанція. Це дві провладні фракції, плюс інші групи і позафракційні депутати, які підголосовують. Оце реальна коаліція. Владі треба показати. Це називається ситуативне більшість. Так. Владі треба показати, що у них юридично є 253. Завтра, якщо навіть Ляшко 221 зніме, буде 232. Теж існує. Тобто вони повинні будуть казати на кожному ефірі, що у нас є більше 226. А фактично коаліція буде голосувати інша. І у президента є що? Право, не обов'язок. Він скаже, хлопці, і влада скаже, всі закони, які нам потрібно, приймаються. Ми голосуємо. От я голосував, наприклад, за всі безвізові оці законопроекти, антикорупційні законопроекти. Я ж не в коаліції, я ж не у владі. Але я свій голос за це ставлю. Так і інші будуть казати групи, які підголосовують. От у нас, ми не в коаліції, але за те, що вони отримують посади в майбутньому уряду, а зараз йдуть торги, щоб групи ці отримали посади, вони будуть фактично не в коаліції, а за межами, але давати 226 голосів. І все. І нам будуть заморочувати голову. Але я згоден з моїми колегами. Це тільки криза буде усугублятися, і єдиний вихід цього, да, відставка Яценюка і формулювання нового уряду, але цього не відбудеться, бо він вцепився дійсно руками і ногами в все. А от перезавантаження, уже вибори, які зроблять не тільки в Верховної Ради, але й, можливо, і президентські дострокові вибори, які можуть бути на наступні в осені чи весною. Оце головна криза, яка нас чекає країну. Тому із одної людини, зараз не Ляшко золоту акцію, у нього немає золотої акції, згідно з політикою влади. Сьогодні золота акція, сьогодні у Яценюка. Він тримає за одне місце всю країну.
І ми всі підвішені за це, розумієте? І, але народ не хоче, щоб цього камікадзе було. Немає довіри йому. Тому влада нам буде брехати про те, що юридична коаліція є, але інша коаліція буде їм це допомагати.